Так, ну ось каркас стола. Тут зверху буде ще стільниця, тобто кришка. Ну, тут пазики нарізані. Що тут, що тут. Внизу також буде ще потовщення самого дна. Ну, а тут залишив, тут буде модуль з шуфлядами. В одну сторону шухляди. І на другу сторону шухляди. Ну, на даний момент так виглядає каркас. Так, от якраз саме працюю зі столом, саме з шуфлядним блоком. От тут систему таку направляючих. Якраз продумую, щоб працювало, бо тут досить вузьке, тобто не глибока шуфляда, а відповідно таких стандартних направляючих не використаєш, хороших. Буде скользити так дошка по дошці. От. Ну і цю шуфляда. Що в процесі. Це вже ближче. Тут буде дно. Не знаю, чи тут варто розділяти, чи не варто. Подивлюся, як вже дно приставлю. Приймемо рішення, чи розділяти тут по на дві секції, чи не варто, що буде тут одна шуфляда для, скажімо, для білих шахів, а друга шуфляда буде для чорних шахів. Ну от воно, так воно буде з такими. Ну, досить цікаво. Трошечки тут так треба продумати, бо тут така нестандартна ситуація, але процесі. Thank you.
Так, доброго дня. Ось так, кришка вже зашпунована. Ось так виглядає. Зараз тут якраз пропрацьовую систему кріплення кришки. Ось так воно. Досить симпатично. Є пропозиція зробити підстаканники не інтегровані, типу тут робити виємку, а накладні. Тобто отак, зйомні, скажімо, отак, в будь-який момент собі. Просто в мене був один таке щось подібне підстаканник. Я от, тому виникла така думка, так поспілкувалися трошки ще. Чому? Тому що тут буде впадина, і там сміття буде набиватися, якийсь бруд, щось розлиється, ну всяке буває. І тут завжди буде таке агресивне середовище, щось протреться, щось вицарапається. Тобто, ну, такий момент може бути. Якщо це буде накладне, тобто зйомне, тобто треба, то вийняли, не треба, ну, будь-яке місце, розумієте, да, собі можна поставити. Ось це в даному випадку то є дуб, просто такий шматок був, як для прикладу взяв. Ну, можна зробити чи з горіха, чи з клен, тобто чи можна зробити одне темне, одне світліше, чи два темних, чи два світліших, тобто тут вже моменти такі. Плюс тут можна, ну, от тут шуфлядка, зараз тут ще нема того фасадика, ось так виймається. Ось, ну, можна це заховати буде. Знаю, стосовно перегородки, не впевнений, що потрібно. Ну, слово також за вами. Ось. І, ну, тобто, кожен собі тут вийняв, треба, вийняв собі підстаканник. Там, кава, чай, вино. Ось. Можна зробити один більший, один менший. Тобто, ну, не знаю. Можна так зробити йому, типу, органайзером якось, щоб воно мало своє місце. Винялося. Працює обмежувач, ну, щоб не випадала шуфлядка. Коли треба вийняти шуфлядку, тут є такий опор, який провертається, і шуфлядка виймається. О, там такий трошки місце. Потім трохи одною рукою. Потім так заставили. Провернули. І, ну, так воно працює. Thank you.
Thank you.